Це зараз Дейзі грається з іншими собаками та без страху підходить до незнайомих людей погратися. Дейзі! Опа! Її господар Андрій каже, піклується про домашню улюбленицю та виховує її в любові. Хоча ще зовсім нещодавно вона була в руках нелюда, який буквально покинув собаку на голодну смерть. В нього ж залишився брат Дейзі, про долю якого нічого не відомо. Вона в нас уже другий раз. Перший раз хазяїн хотів викинути, опустив в горах, вона і її брат. Тобто це було два, це самець і самка. Потім вийшло так, що хазяїн забрав її силоміць. Їх двох, вона була якраз тоді вагітна. От. І тепер ми випадково у Фейсбуці побачили, що її знайшли і вирішили вернути. Правда, ну, брат на місці у хазяїна. І не знаємо, як він його з ним там поводиться. Новій сім'ї Дейзі буквально довірила Вікторія Калинчак. Саме вона знайшла бідолаху та першою її прихистила. За час свого волонтерства дівчина врятувала 15 собак. Розповідає, якщо тварина не проявляє агресії, можна спокійно до неї підходити, забирати, а далі вести до ветеринара на огляд. Тваринку брати з вулиці може бути небезпечно, тому що різні хвороби, які можуть перекидатися на тварин, на людей. Але якщо тварина не проявляє якусь агресію, можна легко її брати до себе, відвести до ветеринара, він уже зробить заключення, чи вона здорова, чи ні, безпечно, небезпечно. А для тих, хто проявляє жорстокість до тварин, зоозахисники вимагають кримінальної відповідальності, зокрема, заборонити і досліди над тваринами. Заборона церкви в місті Ужгороді, іменно тому, що Мукачеви відмовилися у жоротні. Заборона хутряного виробництва, є в червону книгу тварини, які будуть вноситися. Ще буде підніматися окремо питання, ще на окремо притулок. Задля більшого привернення уваги до проблеми, біля 200 небайдужих закарпатців зі своїми домашніми улюбленцями зібралися на марш за права тварин. Кожна тварина має право на... Тобто вони не можуть за себе постояти, ми можемо за них постояти. І ну, цирки, полювання – це не є добре, ну, це природа. Документ з вимогами волонтери планують передати представникам влади усіх рівнів.